Що таке секс? Це особлива категорія людських стосунків, спрямована на задоволення статевого потягу та отримання сексуального задоволення, що зумовлена інстинктом розмноження та є важливою фізіологічною потребою. Що відбувається з організмом до, під час та після сексу? Є відмінність між готовністю чоловіка та жінки досягнути піку задоволення. Зокрема, активуються різні ділянки мозку. Доктор Холтедж зауважив, що мозок людини, яка переживає оргазм, виглядає так само, як мозок людини, котра приймає героїн. І зазначив також, що все ж є відмінності між чоловічим та жіночим мозком, зокрема під час оргазму. Коли жінка займається сексом, в її мозку активується сіра речовина, яка керує адреналіновою реакцією. А зниження активності спостерігається в ділянках мозку, що відповідають за почуття страху та тривоги. Вчений припустив, що саме з цієї причини жінці набагато важливіше відчувати себе в безпеці і мати всі можливості розслабитися для того, щоб отримати повноцінну насолоду від сексу. І це виправдано. Про це попіклувалася природа. Алан та Барбара Піс в одній зі своїх книг на дуже гарному прикладі пояснили, навіщо у чоловіків подекуди у кризових ситуаціях зростає сексуальне бажання. А для жінок важливіша безпека. Чоловік прагне виконати продовження роду. Первинна функція сексу збережена навіть тоді, коли мова йде лише про досягнення задоволення. Жінка натомість дбає про те, щоб було безпечно виносити потомство, народити та виховувати. Під час сексу задіяні не лише геніталії, а всі органи та системи. Як ви вже зрозуміли, найперше мозок, що запускає весь ланцюг реакцій. І тоді відбувається перерозподіл енергії. Частішають м'язові скорочення, серцево-судинна система, зокрема, адаптовується або готується до статевого акту. Адже відбувається перерозподіл навантаження і кровопостачання до різних органів. Забезпечується стабільна робота нервової системи. Після сексу людину окриляє відчуття щастя, задоволення, близькості, можливо, і закоханості. Гормон стресу, кортизол, блокує вироблення статевих гормонів. Може відбуватися збій менструального циклу. Нестабільна ерекція у чоловіків чи її відсутність. Чому стресують навіть ті, хто дуже далеко? Бо мова йде про відчуття близькості, приналежності, питання безпеки в майбутньому. Війна – це жахливий стрес, що впливає на весь організм. Бо організм акумулює усю існуючу енергію для виконання завдання вижити, отримавши шок через події. Згодом повертаються базові емоції та відчуття, і вони є значно концентрованішими, аніж до моменту шоку. В більшій мірі через вразливість психіки, адже величезна кількість енергії і надалі йде на адаптацію до війни. Проте, якщо ви у відносно безпечному місці та вам не загрожує пряма небезпека, слід звернути увагу на наступні речі. Коли фаза гострого стресу минає, організм готовий до забезпечення інших потреб. Зокрема, і потреба задоволення. Це про те ж адаптуватись до війни та жити життя. Якщо ж тривожність переросла у хронічну, це не варто ігнорувати, бо може виснажуватись ендокринна система. І наступне – стосунки з партнером. Саме так. Війна оголює те, що ми, можливо, ігнорували, і спонукає говорити ще більш відкрито та приймати нові рішення, які актуальні на даний час. Перепрошувати стосунки, передомовлятися. Ніхто не може примушувати іншого до сексу, та одночасно секс є важливою складовою стосунку. Часто буває достатньо проговорити своє бажання чи небажання, зізнатися в переживаннях, адже війна – це не поле з ромашками. Складність ситуації неоднаково змінюється, і ми реагуємо на це. Важливо підтримувати один одного. Отже, підсумуємо. Якщо сексуальні апетити значно зменшились чи дуже сильно зросли, варто пройти медогляд та переконатися, що з ендокринною системою все гаразд. Наступне. Не встановлюйте собі та партнерові самостійно діагнозів. Це загострює складнощі.
Дбайте про свій емоційний стан. Створюйте на противагу ситуаціям, що підсилюють тривожність щодня. Ситуації та події, які ви можете проживати разом з партнером у радості. Поверніть у ваші стосунки спільні ритуали чи вигадайте нові. Добре відпочивайте та харчуйтесь. Не перенавантажуйтесь психологічно та фізично. Практикуйте частіше ранковий секс, адже вранці підвищується не лише рівень кортизолу. Та, моє улюблене, говоріть один з одним. Шукайте альтернативи. Є не один вид сексу. Якщо партнер поки не готовий до сексуальних задоволень, чи це стосунки на відстані, то пам'ятайте, що є ще мастурбація. Бережіть себе та тих, кого любите.